Здравствуйте, в прямом эфире студия «Репортер» с Константином Гречаным. Сегодня мы вновь будем говорить о, уже как кажется, бесконечной эпопее с делом о беспорядках в центре города 2 мая 2014 года. Все фигуранты дела получили оправдательный приговор, тем не менее, вот Сергея Долженкова и Евгения Мефедова, гражданина Российской Федерации, правоохранители взяли под стражу прямо в здании, в зале суда, сразу после приговора, и они сейчас находятся под стражей, им выдвинули новое обвинение, их подозревают в сепаратизме, в посягательстве на территориальную целостность Украины, и сегодня стало известно, что Евгению Мефедову выдвинуто еще одно подозрение, его правоохранители считают, что он был организатором вот, собственно, этих беспорядков в центре города 2 мая, а также обвиняют в попытке свергнуть государственную власть. У нас сейчас на связи находится адвокат Евгения Мефедова, и давайте послушаем вот его мнение, насколько неожиданным было для адвоката, для юриста вот новое подозрение. Валентин Рыбин с нами на связи. Валентин, здравствуйте. Расскажите, вот что это за подозрение, когда будет суд, да, и насколько это было неожиданным, насколько оно мотивированное, вот это подозрение? Значит, прежде всего я хочу сказать о том, что мы наблюдаем, по сути, абсолютно беспредельные, беспрецедентные по своей циничности и низости попытки государственной власти удержать за решеткой ни в чем не повинного человека, который был 18 сентября оправдан решением суда. Однако это не помешало власти предъявить новое подозрение сначала по статье 109 Уголовного кодекса Украины. 18 сентября Жене такое подозрение предъявили, брали меры пресечения в виде содержания под стражей. И сейчас апелляционный суд Одесской области рассматривает апелляцию на определение о мере пресечения в виде содержания под стражей. Заседание состоится 18 октября 2017 года. Однако, поняв, наверное, по результатам заседаний в апелляционном суде, которые проходили 4, 6 октября, 11 октября, а также намечены на 18 октября, власть поняла, что возможно, апелляционный суд может отказать содержание под стражей и Мефедову, и Долженкову. Соответственно, для того, чтобы подстраховаться, вчера было предъявлено еще одно уведомление о подозрении, которое содержит две статьи. Это часть первая статьи 109 статьи 110 и часть вторая статьи 294 Уголовного кодекса Украины. Первый состав правонарушения относится к участию Евгения Мефедова в автопробеге Одесса-Николаев. Это тот же объект, который был предъявлен и 18 сентября. А вторая статья 294 – это организация массовых беспорядков. Причем предъявляется данная статья через 14-ю статью УК, то есть якобы через подготовку. И относится, естественно, же к событиям 2 мая 2014 года. В любом случае, ни подозрения по 109, ни подозрения по 110, ни подозрения по 294 не являются обоснованными и аргументированными. Мы видим, как Служба безопасности Украины фальсифицирует доказательства, пытается натянуть, будем так говорить, подозрения. И бессилие вот этих вот подозрений, необоснованность, по сути, даже уже вызывают смех у представителей, будем так говорить, единства Украины. Я знаю, что яркий сторонник единства Украины Сергей Стерненко даже на своей страничке в социальной сети уже усомнился в том, что действия власти пойдут на пользу имиджу Украины. Спасибо, что были с нами на связи. Я напомню, мы говорили с Валентином Рыбиным, нынешним адвокатом Евгения Мефедова. Эту ситуацию мы обсудим сегодня в студии. К нам пришли бывший адвокат Евгения Мефедова, который ситуативно защищал его интересы на процессе по 2 мая. Также здравствуйте. Иван Прилепский также защищал интересы других подопечных, вот, обвиняемых по этому делу и впоследствии оправданных.
Также у нас в гостях Тодор Пановский, активист детской самообороны, который неоднократно был общественным наблюдателем на этом процессе. Витаю вас, Тодоре. Доброго вечера. А мы у наших телезрителей спрашиваем, был ли справедлив вердикт суда по делу 2 мая? Если считаете, что решение суда было справедливым, звоните по номеру 784-80-81. Если считаете, что несправедливым, по номеру 784-80-82. Если у вас есть вопросы к нашим гостям, звоните по номеру прямого эфира 34-92-58. 34-92-58. Иван, у меня первый вопрос к вам. Вот как вы оцениваете вообще эту ситуацию, да, что решение суда тут же идет еще одно подозрение, и вот сегодня за ним следующее подозрение уже в таких серьезных вещах? Константин, я когда был в прошлый раз у вас в гостях, не считая себя провидцем, но я говорил о том, что такой вариант развития событий возможен. Вот мы его видим. Если мы считаем, что был бы человек, статья найдется, то это, естественно, результат того, к чему пока пришли, ну, сторона обвинения, к чему пришла. Для меня это не является неожиданностью, к сожалению. А вот почему, в чем мотивация? Вот если посмотреть на ситуацию, и Мефедов, и Долженков находятся под стражей на данный момент, да, им выбрана мера пресечения, вот, нахождения в СИЗО. Зачем им еще одно выдвигать подозрение, если, ну, в принципе, их и так можно удерживать под стражей? Ну, Валентин сказал, и я с ним полностью согласен, что, возможно, исходя из санкции статьи 110-й, части 2, на, по состоянию на март 2014 года, то санкция, наказание было не более 5 лет лишения свободы. И по возможным наказаниям, не превышающим 5 лет лишения свободы, меры пресечения в виде содержания под стражей, как правило, не избирается. Ну, это 99%. Поэтому апелляция вполне возможно могла удовлетворить апелляционные жалобы защитников и отпустить из-под стражи. Для того, чтобы было новое подозрение, для того, чтобы это, ну, а это подозрение по 109 части, оно там, санкция предусматривает лишение свободы до 10 лет, здесь уже вполне законно содержать под стражей человека дальше, что одного, что второго. И это вполне нормальная реакция власти на приговор Личевского городского суда Одесской области. Тодор, ваша думка, чи от ця підозра нова вже, вона є юридично обґрунтованою, да, чи тут більше політики, як ви вважаєте? З перших днів розслідування повинна була бути саме така версія, підозра, як ви кажете. Тому що те, що вони чинили з першого дня, це було, розумієте, навмисно сформатовано таким чином, потім тут масові заворушення. Ні. Це не треба виривати з контексту якісь події, як масові заворушення. Це конкретні злочини проти державності, проти територіальної цілісності. Ми це всі спостерігали у нас в місті, ходили мимо Кулькового поля, спостерігали зимою за тим, що там відбувалося, весною спостерігали. А те, що відбулося 2 травня, це апофігіоз відбувся просто-напросто тих людей, які були сторонниками Руцького міра. От. І з самого початку я казав, чому масові заворушення, чому не зазіхання на територіальну цілісність, і також це не розглядалося як повалення державного ладу, ну, намагання. От ці статті справжні, те, що там відбувалося. Озброєні люди в центрі міста захоплюють з триколорами, з символікою ворожої держави, з гаслами. Споруду захоплюють, звідти стріляють, кидають коктейлі, провокують масу вболівальників і патріотів. Це абсолютно очевидно, до чого вони прагнули, що вони хотіли. І те, що інші залишки цього кремлівської агентури цієї, яка тут у нас є в усіх сферах, і в правовій сфері, і в правоохоронній сфері, зокрема в слідство. Де ті слідчі, які цю справу склали? Дали цим ільчинським суддям, які тільки виключно тими матеріалами керувалися, їм кажуть, ось є новий доказ, ні, новий доказ ми не беремо. Ну, ось, будь ласка, знаєте, це інформаційно-правова диверсія проти нашої держави. Справа по 2 травня, яка була вчинена диверсантами в різних
сферах життєдіяльності нашого суспільства. Зокрема, в правоохоронній сфері, в правовій сфері. І це залишки кремлівської агентури просто взяли і створили таку диверсію. І самі потім десь попропадали. От. А ці судді, вони просто-напросто, от Ільчівські, вони себе проявили. Ця диверсія, до речі, вона виявилася і індикатором виявлення цих диверсантів. Ми їх спостерігаємо всіх, вони як гриби після дощу. Тодоре, ви пам'ятаєте справу по скандальному олігарху Ігорю Маркову, да? Коли там багато років було от відео, всі це бачили, коли він нападав, бив людину, от, і ніхто його не чіпав. Потім минула влада дістала як козир з рукава, коли це політично було потрібно. Тобто мова, напевно, йде не про ступінь провини, це не нам оцінювати, да? Ну, можливо, ви маєте на це право, я як журналіст зараз не маю. От. Але мова йде в першу чергу про обґрунтованість підозри. Да? Чому, от ви кажете, вона була спочатку, да, мала бути об'явлена. Людину, яку затримали 2 травня в центрі міста або на Куликовому полі, да, в цьому є логіка. Я але зрозумів. Коли після стількох років вже... Ну... Я зрозумів питання. Я щойно от в своїй такій промові я ж наголосив на тому, що залишилася агентура. Так оця агентура, вона не тільки в правоохоронних органах, але вона і у владі залишилася. Вона в усіх сферах залишилася. І вони, розумієте, більше очікували. І вони обирали позицію невизначеності. Тому що на той момент ситуація була невизначена. Ми, патріоти, були визначені, а всі інші були невизначеними. І тому вони чекали Путіна, тому обережно таку статтю, масові заворушення, такі, от, розумієте, да? Вибирали такий шлях. От. Слава Богу, поступово вони нас почули через ці роки і починають робити вже керуватися іменем України, формувати обставини, а не іменем Росії, як вони робили до цього. Вот, Иван, вы сейчас обвиняете власть в том, что она манипулирует определенными вещами, она политически давит на вот тех людей, да, чтобы какие-то свои рейтинговые вещи сохранить. Но вот в то же время, не так давно, адвокаты практически все как один говорили, что они не верят в суд, не верят в то, что он примет правосудное решение. Да, тем не менее, все вот, обвиняемые по делу 2 мая оказались на свободе практически. Ну, вот именно по тому подозрению, которое, собственно, несколько лет шел процесс, да? Может, вы сейчас ошибаетесь? По поводу отсутствия влияния или наоборот? Нет, по поводу того, что я же говорю, были вот обвинения, у нас был интерактив, тоже никто не верил, что решение суда будет правосудным. Правосудным вот именно с вашей точки зрения. Я верю. Да? Ну и просто я именно и от адвокатов слышал, что решение суда, суд политически ангажирован, решение будет не в пользу, но нужно добиваться, чтобы был другой суд. Константин, я могу вам сказать, что не кривя душой, я верю в то, что будет такой приговор. Я просто смотрел объективно на доказательства, которые имелись в распоряжении суда. Я считаю, по-другому другого приговора быть при таких доказательствах не могло. По поводу политической какой-то ангажированности и, как Тодор сказал, агентов влияния и так далее, ну, у каждого свое мнение. Я считаю, что если власть судебная будет действительно не зависеть от политических веяний, настроений, то тогда это будет основа строительства новой Украины. Пока она будет идти на поводу интересов отдельных людей, партии, там, кого угодно, у нас не будет будущего. Как это пафосно бы не звучало, но я считаю, что это так. Это прежде всего журналистика, объективная, независимая и судебная власть. А там вы хотите мериться чем, у кого что есть, пожалуйста, меритесь. Для этого есть все возможности. Но судебную власть и восхищение объективное того, что происходит, в том числе и в Украине, власть не должна вмешиваться. Скажите, вот вы считаете решение суда справедливым абсолютно по всем обвиняемым по этому делу? 100%, исходя из тех доказательств, которые были предметом рассмотрения суда, исследования суда. То есть вот то, даже то видео, где, ну, откровенно можно узнать человека, очень похожего на Сергея Долженкова, нельзя считать... Константин, я могу сейчас вам показать различные видео, да, там, Facebook и так далее, и скажу, что этот человек очень похож на того-то, того-то.
Для того и есть уголовный процессуальный закон, который говорит, что только человек со специальными знаниями может определить и установить, что это та личность, либо нет. Есть другие варианты. Опознание по видео тоже есть. Но если этого не было сделано, суд не может подменить собой доказательства, ну, своими какими-то заключениями сделать выводы, не основываясь на допустимых доказательствах. Тодор, ваша думка, чи було справедливим рішення суду, от, власне, щодо усіх обвинувачених по цьому процесу? По Чорноморську, там, так. Де головуючий взагалі... 19 осіб, оцей, власне. З грецьким прізвищем, там, Опала, щось, да? Там, ну, він не головуючий. Ну, він голова суду, да, наскільки я знаю, взагалі. Голова суду. Є. Чорноморську, да? Є така людина. Да. То я ж спостерігав за цим всім, бачив, і там явно видно, що ці судді, вони обрали собі стратегію, однозначно, з самого початку ми бачили це в усіх їхніх діях, рішеннях, стратегію виправдання цих куліковців, так би мовити. Яким чином я це доведу? Тим, що неодноразово їм надавалися нові докази, і вони знаходили всілякі причини їх не долучати до справи, до розгляду. Оця, я вважаю, що є основна риса необ'єктивності прийняття рішень. Це так, між іншим. Окремо ще хочу сказати, що от невеличко таку, я відхилюсь від теми, але воно наштовхне на роздуми, і ми зрозуміємо, що відбувається в цілому. Був Радянський Союз. Така собі в нас була наша мачеха, скажімо так, да? Померла. Залишився нам спадок. Держава, допустимо, квартира. Будемо таку аналогію проводити. Я просто поясню, що відбулося у нас. В цій квартирі ми почали робити ремонт. Ну, як спадкоємці, там все. Зробили ремонт. Раз, потім починаємо через деякий час всі щось хворіти. Пішли, перевірилися, там туберкульозна паличка виявилася, там якісь грибкові захворювання, якісь віруси. Якась виявилася паличка, ця, як вона називається, коли це от холерна. Коротше, і так далі, тому подібне, короста і тому подібне. Що ж, чому проблема? Ніби ремонт почали робити, ніби все. А, дезінфекцію не зробили. Так от, ми забуваємо, що нам в спадок залишилися процеси колонізації, запущені сотнями років. І зворотніх процесів ми ніяких не розпочинаємо, дезінфекцію, деколонізацію. І ось це все відбувається в усіх сферах, і в судовій, зокрема. І сидять ці, як той голова того суду Чорноморського прізвища, я не пам'ятаю його там, Опало. От він і такі інші проводять цю колонізацію і надалі. Будучи в статусі незалежної держави. На вашу думку, оцих доказів, які б мали долучитися до справи, хоча б теоретично їх могло б вистачити для того, щоб усі 19 фігурантів справи опинилися за ґратами, як ви, я так розумію, вважаєте? Ми дуже ретельно моніторимо цю справу, якби б ці судді долучали ці докази, які вже нове слідство не то, як я сказав, агентурно, агенти впливу, як ви поправили мене, як диверсанти ті робили, проросійські слідчі, а уже сучасні слідчі новітньої України, післяреволюційної. Так от, якби вони долучили ці докази, картина була б зовсім інша, протилежна. Ну, зовсім інша, це... Протилежна, тому що ті, я вам такий невеличкий приклад наведу, слідчі знаєте, що робили? Ставили Бреда Піта, інших там акторів, от, і це все, і оце вони такі обізнання проводили. Це факт, це факт. Вони робили все завідомо, щоб ця справа розвалилася в суді, ці хлопці. Наскільки зараз у Євгена Міфьодова та Сергія Довженкова великі шанси оскаржити будь-які рішення українських судів, Європейському суді з прав людини, власне, вони про це багато разів казали? Це залежить від того, до яких суддів потрапить ця справа, верніше, до яких вона потрапила. Наскільки вони є свідомими і несвідомими, наскільки вони є агентами колонізаторської кремлівської ідеї, або людьми, які захищають національні інтереси і приймають рішення іменем України. Тому що те, що робили Міфьодов і компанія, це є явні злочини проти держави. Якщо ви цього не помічали, не помічаєте і не будете помічати, ну, це значить, ви знаходитеся, розумієте, в такому тумані, який сьогодні гарно, до речі, ваш телеканал, репортер теж
час від часу підтримує. Ну, це дуже ваша суб'єктивна думка. Суб'єктивна. Да. Ви ж запросили поцікавитись моєю думкою. Ні, я розумію, ну, я ж кажу, вона не є підкріплена конкретними прикладами. Хотілося б все-таки більше конкретики. Тому що я особисто такого не побачив. Голосування ваше це підтвердить, мої слова. Ну, навряд чи. Іван, вопрос, той же вопрос к вам. Абсолютно той же вопрос к вам. Да, Європейський суд по правам чоловіка, перспектива. Насколько я понимаю практику Европейского суда по правам человека, на одни и те же правоотношения у них бывают совершенно разные взгляды. И говорить о том, какое решение примет Европейский суд по правам человека, итоговое, да, возможно, в отношении этих двух людей, я вообще затрудняюсь, даже не могу представить. Но если они будут рассматривать все дела в совокупности, и давать оценку тому, каким образом подозрение более чем через 3 года появилось, и на основании очень упорной, я так понимаю, работы следователя Киевского отдела полиции города Одессы, то, я думаю, оценка будет однозначна, что это политически заангажированное решение. Давайте подводить итоги. Я попрошу режиссера студии сообщить мне результаты интерактива. Я напомню, мы спрашивали, справедлив ли вердикт суда по делу 2 мая. Еще раз вот я подчеркну, спрашивали, справедлив вердикт суда, а не виновны ли в произошедшем вот те люди, которые оказались на скамье подсудимых, потому что суд оценивает только те доказательства, которые ему предоставила прокуратура. 21% считает, что да, и 79% считает, что нет. Тодоре, забирайте свои слова. Так я же сказал, что ваша передача, не передача, а телеканал, они и поддерживают всю туманность про российскую. Яку ж туманність, якщо 79% вважають, що в приговор, який випустив на волю усіх людей, фігурантів, що він є справедливий? А це малося на увазі? Чи не малося на увазі те, що все-таки затримали Міфьодова і Долженкова? Давайте уточнимо глядачів. Чекайте. Цілком конкретне формулювання. Справедлив ли вердикт суда по ділу о безпорядках в центрі міста 2 мая? Тобто є в нас одне рішення суду. Звісно, ми ж не кажемо зараз про підозри. Ми кажемо про рішення суду, конкретне рішення. Я на початку програми пояснив декілька разів, про що йде мова. Так що забирайте свої слова. Костянтин, я ще раз повторюю, люди, я на повному серйозі кажу, не те, що тут там, влаштовую якісь там непорозуміння і тому подібне. Люди дійсно зрозуміли, що мається на увазі утримання Міфьодова і Долженкова, тому що ми конкретно по цим прізвищам почали передачу і ми вже вплинули на хід голосування. Ну як вони можуть розуміти, що мається на увазі затримання, коли я кажу рішення суду, а не затримання? Ну люди ж розуміють елементарні речі, в чому відмінність. Запитайте в людей, за що вони голосували. Вони бідні не знають, за що вони голосували. Ну, ви недооцінюєте глядацьку аудиторію, я думаю, телеканал «Репортер». Іван, давайте підведемо теж ітоги. Результат. З того, що буде? Ні, результат, от, собственно, то, як вважають телезрителі. Це слідство чого? Помінялося, 77 на 23. Константин, я можу сказати, що я можу сказати? По большому счету, любой человек, который знает об этом деле, он надеялся на принятие решения, что будут наказаны. Да? Неважно, участвовали, есть доказательства, не участвовали, кто организовывал, кто не организовывал. И поэтому, когда приговор суда всех оправдать, это, я считаю, для людей было, ну не крахом надежд, но как же так? Все знают, что трагедия произошла, и никого не посадили. Я думаю, что больше отношение к именно к тому, что никто не понес на данный момент наказания. Я думаю, вот такие результаты голосования говорят именно о таком отношении. Я вас благодарю за интересную беседу. Действительно, была дискуссия сегодня. Дякую вам, Тодоре. Спасибо, Иван. Будь ласка.
Я напомню, у нас в гостях были Иван Прилепский, адвокат, участник процесса по 2 мая, и Тодор Пановский, активист детской самообороны, общественный наблюдатель на этом же процессе. Студию провел Константин Гречан, и мы работали в прямом эфире. Оставайтесь на репортере.